Це четверта квиткова каса на залізничному вокзалі у Тернополі. Тут у черзі стоять 9 відвідувачів. Серед них 69-річний Станіслав Гнатів. Каже, прийшов, щоб обміняти квиток на Донеччину. Приїжджав до онучки, я взяв на 19-те. А хочу поміняти, що може сьогодні ночі виїхати. На пероні очікує Олег Дудук. Чоловік їде зі Львова на Вінниччину із пересадкою у Тернополі. Розповідає, як придбав квиток на поїзд. Через одну людину, яка онлайн мені все забронювала і скинула, тобто на телефон. А так було складно? Так, а так набагато складніше. Везде інформують, не терти очі. Знаю, що не терти очі, не терти ніс, не терти уста. Тобто мити руки постійно, через кожні 2 години потрібно дезінфікувати. Біля таблиці розкладу руху поїздів стоїть Галина, яка відмовилась називати своє прізвище. Жінка завчасно їде із Почаєва до Миколаєва. Пересадка дуже багато часу займає. До 10-ї години вечора доведеться чекати, тому дивлюсь, може чимось раніше доберусь. На багато днів раніше перервала лікування, не вийшло. На залізничному вокзалі працює 4 квиткових каси із 6. Великих черг немає, розповів начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, пасажири масово виїжджали 13 березня. Зараз повертають у касах квитки на скасовані рейси. Такого якби ажіотажу з повернення квитків немає. Ви бачите, що під касами людей обмаль, чоловік по 4, по 5, квитки повертаються. Люди можуть також десь не ходити, не створити тут великі черги, десь не робити великий ажіотаж, тому що ці квитки можна буде повернути і після закінчення вже нашого карантину звертатись в касу, і тоді проблем з поверненням всіх коштів без жодних стягнень не буде проблем. Як розповів Ігор Петрик, компанія поверне повну вартість проїзних документів на усі скасовані рейси через введення карантину, а квитки, придбані через інтернет, повернуть через онлайн-сервіси. Залізничний вокзал станції Тернопіль роботу поки що не припиняє. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.